Основною метою даної служби є поліпшення соціального обслуговування осіб з обмеженими можливостями, які пересуваються за допомогою палиць, милиць, ходунів та візків. Хотів би зауважити, що послуги автотранспорту надаються абсолютно безкоштовно. Автотранспорт використовується для перевезення осіб для комунальних підприємств, медичних і банківських установ, державних організацій, автовокзалів, залізничних вокзалів та інших органів. За останній місяць звернулося 4 чоловіка. Це були випадки, в яких люди звертались для того, щоб їх забрали з ЖД вокзалу, а також підвели до ЖД вокзалу в місті Хмельницького, а також до комунального підприємства.